Вітаю! Мене звати Марта Кавецька і це мотиваційна програма «Бізнесмам». Сьогодні у мене в гостях Ірина Поташник. Вона засновниця мережі стоматологічних клінік «Експерт», а також співзасновниця лікарні «Експерт», магістр медицини і лікар з досвідом у понад 15 років. Ірино, вітаю! Рада бачити вас у гостях в програмі «Бізнесмам». Сьогодні з вами поговоримо про професію лікаря, самовідданість цій справі в поєднанні з вихованням двох чудових синів. Вітаю, Марто, приємно за запрошення, дякую. Ірино, насамперед хочу розпочати нашу розмову з того, як воно бути лікарем, бути відданій своїй справі, завжди бути в оточенні дзвінків пацієнтів і поєднати це з вихованням дітей, адже ви дуже багато часу проводите з ними, і цей час такий інтерактивний, цікавий у вас в часті поїздки, відвідування різних цікавих місць. Розкажіть про це більше. З дитинства мріяла стати лікарем, так як народилася у династії лікарів. Я вже лікар в третьому поколінні. І з дитинства мріяла бути лікарем і ніким іншим себе не уявляла. З дитинства мої іграшки – це були мамин фонендоскоп. Часто з татом відвідувала його роботу. І зараз мої діти теж часто зі мною бувають на роботі. Я їм прививаю оцю працелюбність, цілеспрямованість через власний приклад. Чи легко справлятись? Нелегко. Але, зважаючи на ті обставини, в яких ми зараз проживаємо, в умовах війни, ми знаємо, що нашим хлопцям на передовій є нелегко. І наша мотивація – це тільки рух вперед, робити все можливе для нашої перемоги. Просто немає часу покладати руки, а потрібно лише працювати, працювати і ще раз, і ще більше працювати. Ви говорите про те, що вже лікар у третьому поколінні, і однозначно у вас є досвід батьківський, як воно бути і в професії лікаря віддавати себе, і як поєднувати це з вихованням дітей. Скажіть, чи тайм-менеджмент, він є основою хорошого, правильного балансу між цими двома сферами? Однозначно, тайм-менеджмент – це основа основ, і вона дуже допомагає створювати баланс між лікарською спеціальністю і вихованням двох синів. Тому що без балансу – ніяк. Дуже хороша методика – це є матриця Ейзенхауера, визначення пріоритетності. Також дуже допомагає дисципліна і організованість. Організаторські здібності у мене завжди були присутні з народження. І це відмічає дуже багато моїх знайомих. І також воно допомагає і в житті створювати баланс між роботою і вихованням дітей. Основним правилом, коли я повертаюся додому з роботи, це є правило, коли я відкладаю телефон, і ми з дітками спілкуємося, от віддаю їм мінімум 5 хвилин, максимум скільки можу. Ми організовуємо свій час так, щоб, приходячи вже з роботи, ми спілкувалися обов'язково, як в кого пройшов день, що нового ми дізналися, за що ми можемо собі цього дня подякувати, чого ми досягнули, адже виховую у дітей дисципліну і цілеспрямованість. Часто виходить так, що коли дзвінки є позапланові або екстрені, що є дуже часто у лікарській спеціальності, діти зі мною на роботі. Вони бачать, як мама багато працює. Тому що для того, щоб досягнути результату, має бути вкладення великої праці. Відповідно, коли ми приходимо додому, ми приділяємо, особисто я приділяю час багато діткам. І ми розплановуємо так, щоб він теж проходив з користю. Коли дітки трішки підросли, вони вміли вже запитатися і навзаєм мене, як у мене пройшов день. Я ж навзаєм питалася, як в них пройшов день, чого доброго, чого цікавого вони дізналися у своїх гуртках, школах. І відповідно це створює дуже тісні взаємини, емоційні зв'язки, які налагоджують потім тісні взаємини і між батьками і дітками, і між дітками між собою. Тому що це є два братики, і я виховую, щоб вони були один одному підтримкою.
Ірино, скажу вам відверто, для мене ви є прикладом, власне, у цьому правильному складанні тайм-менеджменту, адже я слідкую за вашими соцмережами вже дуже тривалий час, і там насправді відчувається оцей баланс між роботою та материнством. У мене таке відчуття, що у вас просто супер все розписано. Ірино, скажіть, а у цьому розпорядку дня є час для себе? Марто, приємно, дякую. Знаходжу мотивацію рухатися вперед. І оцей активний спосіб життя, він супроводжує мене завжди. Я сама зацікавлена в цьому і сама є ініціатор такого активного способу життя. Адже я його проваджу не тільки у будні дні, я стараюся і з дітьми, якщо це вихідні, це мають бути активні проводження і вихідних, і активний відпочинок. І максимально організовую їх діткам. А що стосується конкретно мене, то я черпаю енергію від того, що я є потрібна людям, те, що мої дії завжди є, приносять користь суспільству і людям зокрема, а також і те, що моя діяльність теж супроводжується позитивними змінами як у моєму саморозвитку, так і у моїй діяльності. Ірино, а скажіть, чи є у вас певні правила виховання дітей, яких ви дотримуєтеся, і чи загалом встановлюєте обмеження, рамки, а можливо є певна мотивація за хороші успіхи ваших синів? У вихованні дітей я завжди почерпала дуже багато інформації, як правильно виховувати. Звісно, що це все має мати місце у тісному взаємозв'язку з темпераментом дітей, тому що дітки є різні за своїм темпераментом. Але я завжди дізнавалася цікаву, корисну і актуальну інформацію станом на цей день і станом на їхній вік. І так я з самого початку я старалася дітей розвивати свого часу по системі Монтесорі, коли в нас на полицях не було жодних матеріалів. Я робила це сама. А потім з часом, коли вже в нас відкрилися спеціальні програми, які мали своє забезпечення матеріальне, дітки розвивалися по програмі Монтесорі. І тому завжди тримаю баланс, намагаюся якнайкраще виховувати своїх дітей, але і зважаючи на їхні вподобання, на їхній характер, ми їм підшуковуємо з їхніми вподобаннями гуртки. Є гуртки різні, а є гуртки спільні. І зважаючи на таке виховання, я бачу результат. І оцей результат мене мотивує ще більше. Але найголовніше, що я виховую дітей, це є цілеспрямованість, це є працелюбство, і це є те, що брат братові має бути підтримкою. Можна виокремити декілька правил, які є в нашій сім'ї. І одне з них – це «плачем, нічого не доб'єшся». І, відповідно, діти знають, ми показуємо їм, наприклад, проблему і шукаємо вихід з цієї ситуації. Розвитку дітей приділяю дуже багато часу, велику увагу. Стараюся їм підшуковувати різні програми. І одна з цікавих програм, на одному з навчань вони проходили SWOT-аналіз особистості вже в 9 років. І це дуже класний інструмент, коли діти можуть, звісно, дитячими запитаннями, але відповідаючи на них, проробити свої сильні та слабкі сторони. І зважаючи на це, ми можемо і підбирати так і гуртки або ж вподобання дітей, підсилювати їхні сильні сторони. І щоб діти це знали і культивували в собі це. Ірино, ви праві, це чудовий інструмент. І скажу вам відверто, я вперше про нього почула від вас. От, думаю, багато наших глядачів візьмуть це на озброєння. І знаю, що ваша клініка спеціалізується, зокрема, на наданні стоматологічних послуг безпосередньо діткам. Розкажіть більш детальніше про те, як відбувається сучасне лікування з точки зору медицини, з точки зору підходу до дітей різного віку. Так, особисто я спеціалізуюся на лікуванні діток і заснувала окремо програму з психологічної адаптації дітей до лікаря-стоматолога, адже це надзвичайно важливо, тому що дві найголовніші помилки, які створюють батьки, це
в першу чергу, перша помилка – це приводять дитину вперше до лікаря, коли вже болить зуб. І друга помилка – залякування дітей. І ці дві помилки при нашаруванні створюють усі можливі негативні наслідки, і потім лікар не має можливості навіть просто банально оглянути дитину в лікарському кріслі. Тому, батьки, не робіть цих помилок, дослухайтеся до лікаря, не шкодуйте часу привезти дитину просто побавитися до лікаря, налагодити тісні взаємини, емоційні відносини, щоб дитина не боялась. Ви можете навіть взяти безпосередньо, коли ви приходите до лікаря на лікування, взяти дитину або когось у супровіді, щоб ви посиділи дитину в нас в клініці, помалювала, просто побавилася, щоб вона була в цьому середовищі. І вже на другий, третій візит дитина буде комфортно, без страху поводитися і буде довіряти лікарю. І перш за все потрібно вчити, що лікар – це друг. Це стосується не лише дітей. Дуже багато і дорослих приходять, і перш за все лікарю повідомляють про те, що в них є сильний страх, і деякі пацієнти навіть просять лікуватися в загальному наркозі через такий сильний страх. І в моїй клініці я створила всі умови для комфортного, безпечного лікування, тому що деякі види маніпуляцій, наприклад, під мікроскопом, можуть проходити від 1 до 3 годин часу. Для цього ми маємо телевізор, навушники, комфортну музику, щоб людина при можливості поспала. І повірте, в мене досить багато пацієнтів сплять на візиті. І це свідчить про те, що вони почуваються безпечно і в комфорті. Я думаю, що дуже багато матерів стикалися саме з цією проблемою, коли діти бояться стоматолога. Це, по суті, коли перший візит, мені здається, безпідставно, тому що вони ще й не розуміють, що буде відбуватись, і часто чую про ці залякування дітей. Скажіть, будь ласка, чи є у вас от конкретна якась певна схема і методика, як ви працюєте з дітьми? Кожному окремому випадку лікар підбере саме такий необхідний план догляду і лікування, який потрібен в конкретному випадку конкретній дитині чи людині. Тому що є діти, в яких дуже інтенсивна поширеність каріозного процесу, тобто це означає дуже багато зіпсутих зубчиків, і там йде одна схема і план лікування, обстеження, догляду і, відповідно, візитів до лікаря. А також є і зовсім інші дітки, в які добре вичищають, батьки їм допомагають, але в них теж мусить бути щопівроку огляд, незалежно від того, якщо ви думаєте, що у вас все добре, нічого не болить і до лікаря не потрібно приходити. Ні, потрібно приходити. Гігієна дитячих зубчиків і дорослих обов'язково один раз на півроку. Скажіть, будь ласка, ми зараз поговорили про дитячу стоматологію. Чи є якісь певні у вас особливості, унікальні пропозиції не лише для дітей, але й для дорослих? От, і хто, власне, займається всіма розробками і нововведеннями у клініці? У клініці експерт завжди намагаюся бути в ногу з часом. Найновіше, найсучасніше обладнання ми зразу стараємося запускати і впроваджувати, імплементувати в наші звичайні процеси, плани лікування. Такі маніпуляції, як зняття відбитків під ортопедичні конструкції, куди входять виготовлення коронок, вінірів та іншого, ортопедичні зняття відбитків, ми проводимо цифровим сканером. А це значно комфортніше як для самого пацієнта, так і для лікаря, так і для швидкого виготовлення даної конструкції. Лікування кореневих каналів ми проводимо виключно під мікроскопом. В клініці на 2 локаціях вже є 2 мікроскопи, плануємо збільшувати їх кількість, адже я хочу відмітити, що пацієнти вже краще сприймають цю маніпуляцію, вони розуміють, наскільки це набагато якісніше лікування зубів під мікроскопом, і тому ми плануємо розширення. В клініці експерт ми проводимо абсолютно всі види стоматологічних послуг, від дітей до дорослих, для усіх вікових груп населення, і в нас існує одне правило – потреби пацієнта понад усе. Ірино, а скажіть, чи є у вас певні правила на роботі? Вдома ми вже почули їх, а яких дотримуєтеся правил, настанов тут і подаєте їх для команди? Звісно, правила є як на роботі, так і вдома. І в першу чергу це є планування,
це є стратегія і це є дисципліна, а також аналіз роботи і досягнених результатів. Звісно, ставимо собі планки вище у розвитку, у розширенні, у масштабуванні, тому амбітних цілей потрібно більше і більше працювати. Ірино, окрім того, що ви керівник цієї клініки, ви ще й лікуєте безпосередньо пацієнтів. Розкажіть, як тут налагоджена ваша робота, і дайте, можливо, декілька порад для тих жінок, які теж хочуть і керувати, але й не залишати професійну діяльність. Мати власну клініку – це завжди була моя мрія. І ось вона втілилася в реальність. Я далі проводжу активний прийом пацієнтів, не залишила, не покинула. І вважаю, що вдало поєднюю управлінську посаду і лікарський прийом. Чому? Тому що, можна сказати, дітки, професія дитячого стоматолога майже вибрала мене саму. У мене дуже добре і якісно налагоджена комунікація з дітьми. І вони мене люблять, а я їх дуже люблю. І оця взаємність, оця така відданість своїй роботі, коли я бачу, коли я допомогла, як батькам справитися з проблемою, коли я бачу щасливих, усміхнених дітей, коли я поборола страх як дітей, так і у батьків до лікування у стоматолога. Оце для мене найбільша мотивація рухатися далі і допомагати людям більше і більше і більше. І, звичайно, тайм-менеджмент тут відіграє дуже важливу роль. Я маю окремі дні, коли я веду лікарський прийом, а окремі дні в мене спеціально відмічені на адміністративну управлінську посаду. І тому в мене дуже все чітко розплановано. План має вагоме, важливе значення, дотримання усіх дедлайнів. Дещо, можна так навіть сказати, в мене розписаний місяць наперед, це як мінімум. І, звісно, дотримання оцього режиму і дедлайнів відіграє тут вагоме і вирішальне значення, щоб по факту потім отримати результат. Скажіть, які особисті якості вам допомогли у роботі стати хорошим керівником і бути турботливою мамою? Перш за все, хочу відмітити, це є цілеспрямованість, яка живе мені внутрішньо, але також цій цілеспрямованості допомагає, а деколи, можливо, і шкодить. Думаю, Марта, ти зі мною погодишся, це перфекціонізм. У моїй роботі вважаю, що перфекціонізм має вирішальне позитивне значення. Також стресостійкість має важливе значення у лікарській професії, тому що навантаження робоче, робочий графік може нести свої наслідки, як фізичні, так і психологічні. Тому лікарю завжди потрібно знаходити баланс для свого здоров'я, перш за все, тому що відпрацювати 10 років, а потім лікуватися – теж не варіант. Потрібно вміти знаходити оцей баланс, щоб відновити і сили, і енергію, і мати сили потім працювати більше і мати кращі результати. Ірина, якщо ми говоримо про стресостійкість і різних пацієнтів, знаю, що ви вже тривалий час на ринку міжнародному надаєте послуги не лише українцям. Скажіть, будь ласка, про цю свою діяльність. Стоматологічна клініка «Експерт» вже 8 років, як зарекомендувала себе на ринку міжнародного медичного туризму. Резиденти різних країн приїжджають до нас на лікування. Ми маємо повний закритий цикл надання допомоги для таких пацієнтів. Окремо менеджер, який спілкується з іноземними пацієнтами і організовує все, щоб їхній візит відбувся максимально комфортно для них, швидко, якісно, без втрати якості лікування, але максимально з використанням саме їхнього часу. Тому що дуже часто такі пацієнти є обмежені часово. І саме для цього ми імплементуємо в нашій клініці найсучасніші методики, які зі збереженням якісної роботи можуть виконати роботу якісно, швидко і з гарантією. Ірино, ви дуже багато часу віддаєте роботі. Скажіть, чи делегуєте, можливо, якісь домашні справи? Чи це також ваша зона відповідальності?
Частину справ я делегую, мені допомагають, звісно, для того, щоб отримати якісний результат. Я вмію правильно спланувати і організувати дозвіллі як дітей, так і моє. Але є принципово особисто мої такі деякі моменти, які я залишаю за собою. Це як проводження дітей з часом, як організувати їм час. Тобто, наприклад, якщо ви шукаєте няню, щоб у вас не було зайвих очікувань або розчарувань, потрібно дуже чітко прописати прямо на листочку, що ви очікуєте, що ця людина буде робити, допомагати вам, у чому, як вона буде поводитися з дітьми і що вона буде виконувати. І, звісно, має бути за цим контроль. Ірино, як я розумію, у вас був досвід роботи з нянею. Розкажіть більше про нього. Так, досвід був, але лише до 3 років. Як тільки діткам виповнилося 3 роки, я вважаю, має бути соціалізація у дитсадку. В дитсадку у групі дітей вони більше соціалізуються, а також їхні групові заняття мають дуже значний і вагомий вплив у їхньому саморозвитку. Від себе можу додати корисні лайфхаки, коли, наприклад, зі мною часто так буває, діти потрапляють на роботу, тому що в мене може бути або позапланові, екстрені дзвінки від пацієнтів, коли потрібно допомогти, а моя місія лікаря – допомагати. У нас завжди з собою в машині є цікава книжка, як для старшого, так і для молодшого. Тобто я завжди маю чим зайняти корисним дітей, тому що для мене їхній саморозвиток має важливе вагоме значення. І я над цим працюю щодня, щохвилини. Я завжди знаю і пам'ятаю, що моїм дітям є корисно. Не бійтеся мати власну справу. Не бійтеся залишати дітей. Звісно, це в першу чергу має стосуватися. Діти мають бути в безпеці, діти має бути налаштований і організований дозвілля, відпочинок і робочий процес максимально для їхнього розвитку з врахуванням їхніх потреб. І тоді, якщо ви будете знати очікування ваші, мати конкретний план, контролювати виконання цього всього, бачити конкретні результати, ви спокійно підете на роботу і будете на роботі максимально 100% мати свій особистісний результат. Тому що коли мама спокійна, коли вона спокійна за своїх дітей, вона може віддаватися своїй роботі максимально. Наприклад, якщо це стосується лікарської, зокрема, роботи з дітьми, я зобов'язана і змушена віддаватися 100%. Звісно, я маю навзаєм і десь отримувати цю енергію. Тому я знаю способи, як це відновити цю енергію. І дуже часто оцей результат, коли я комусь допомогла своєю роботою, він мене мотивує ще більше працювати. Ірино, я знаю, що ви активно допомагали і допомагаєте дітям, які приїхали, знайшли свій прихисток тут, у Львові. От розкажіть, будь ласка, детальніше про цю програму, тому що, думаю, нашим глядачам, які, власне, і знайшли тут свій прихисток, буде цікаво доєднатися до неї. Потрібно вміти виокремити те, що ти вмієш робити найкраще, і працювати з цим. Тобто, на 4-й день повномасштабної війни, коли я бачила дуже велику кількість потребуючих дітей, які з поїздів, ешелонами їхали з матерями сюди, волонтерів було багато. А моя спеціалізована робота, вона, я була чи не єдиним лікарем дитячим, яка залишилася на той момент в рамках Львова. І я, маючи свою особисту клініку, я її відкрила для всіх потребуючих дітей і надавала цю послугу безкоштовно. Згодом, через декілька місяців, з'явилися фірма-партнери, які запустили програму і допомагали вже конкретно матеріалами. І ми до сих пір співпрацюємо, досі надаємо допомогу як для дітей, так і для дорослих внутрішньо переміщених осіб. Тож, якщо є потребуючі, ви завжди можете звернутися до нас. Лікування діток у стоматологічній клініці «Експерт» проходить в декілька етапів. Спершу лікар намагається встановити тісні взаємини безпосередньо у кабінеті на лікарському звичайному прийомі. Якщо так буває, що дитина не дає в силу певних моментів розслабитися, зробити це безпосередньо в лікарському кріслі на амбулаторному прийомі лікування, звичайно, тоді у нас є
звичайно, закис азоту. Це не є загальний наркоз, але це є спеціальний апарат, який допомагає дітям розслабитися і не почувати почуття страху. Але якщо ситуація досить серйозна, великий об'єм втручань, у нас є усі можливості зробити цю маніпуляцію і провести в загальному наркозі. Від профілактики до складних реабілітацій для всіх вікових груп населення ми надаємо допомогу у стоматологічній клініці «Експерт» на двох локаціях. Ірино, хочу поговорити з вами ще власне про особистісні правила, які ви в собі культивуєте і яких дотримуєтесь. Перш за все, це є дисципліна у всьому, це є планування, це є делегування, це є правильний розподіл свого часу, тому що в нас є дуже активно проходить кожен день, кожен тиждень. Ви знаєте, як час біжить дуже швидко, а хочеться все встигнути. Тому досягнення певних результатів, воно вимагає дуже чіткого планування і дотримання певних дедлайнів, розпорядку дня, розпорядку тижня, чіткого планування. Отож, підсумовуючи все вище сказане, мій основний меседж до кожної жінки – це саморозвиток має значення. Самореалізація в материнстві також має значення. І віднаходити баланс одного з іншим дуже важливо. Тож, цілеспрямованість, планування, делегування і чіткий розподіл особистого часу має дуже вагоме і визначальне значення у знаходженні балансу між першим і другим. Моя порада для вас – вмійте знаходити у собі сильні сторони, розвивати, культивувати їх, і тоді у вас завжди будуть класні результати. Ірина, дякую вам за цікаву розмову. Я впевнена, що ваші поради, ваші правила і коментарі стануть в нагоді усім, хто подивиться нашу з вами програму. Бажаю вам не зупинятись на досягнутому, бути ще більш успішною, реалізованішою у бізнесі, побільше мати часу на проводження з дітьми, бо ми всі знаємо, як швидко вони ростуть. Дякую вам.